Інформаційний вечір на четвертому триває. Для вас і далі працюю я. Мене звати Андрій Булгаров. І у мене в гостях Олександр Апанасенко, народний депутат, та політичний експерт Роман Матковський. Вітаю вас, панове. Вітаю. Долучайтесь до нашої розмови, телефонуйте за номером 0800 509 222. І перша наша тема. Понад 70% українців заявили, що обов'язково голосуватимуть на майбутніх президентських виборах. Трохи більше, як 9% на виборчі дільниці не піде. Ще 20% визначається. Про це свідчать підсумки опитування Центру соціальних і маркетингових досліджень «Соцес». Серед тих, хто голосуватиме і визначився з вибором, майже 24% опитаних віддало би голоси за Володимира Зеленського. Потенційну підтримку приблизно 20% має Петро Порошенко, а майже 16% поставить галочку навпроти прізвища Юлії Тимошенко. За Юрія Бойка голосуватиме 11,5%, за Анатолія Гриценка 6,6%, а за Олега Ляшка 5,5%. Пане Олександре, давайте спробуємо розібратися в нових рейтингах. Чим ближче до виборів, тим більше ми будемо бачити різні цифри. Так. Те, що сьогодні оприлюднив Соцес. Як до цього ставитися? Скільки тут правди, скільки тут політичних технологій? Ну, по-перше, треба сказати, що всі ці опитування, які зараз оприлюднюються, це приблизно 2000. А виборка репрезентаційна, тобто там похибка до 2% може бути. Я чекаю з нетерпінням, має бути, пам'ятаєте, наприкінці грудня минулого року була якраз така виборка, і там якраз багато агенцій робили, чи 40 тисяч, чи щось таке, там похибка 0,3%. І тоді плюс-мінус, я думаю, що воно має бути десь за 2-3 тижні, щоб розуміти, де ми знаходимося. Зараз багато кандидатів можуть знаходитись навіть в рамках похибки. Да? І, ця різниця, і ця різниця між, ну, так само, там і Смішко, і Кошулинський, і там багато хто. І так само можна пояснити оці маніпуляції з цифрами, да? Що хтось там дає, що Юлія Володимирівна на другому місці, да? Хтось на першому. Все це може бути в рамках похибки і туди-сюди, для того, щоб показати картинку, яку можливо, для формування там так само певною мірою громадської думки. Тому що у нас, на жаль, в Україні ми в більшості своїй, коли ми робимо там вибір, ми робимо не якийсь там ідеологічний вибір, да? Тобто хто нам пасує більше. На жаль, українці в більшості своїй вибирають там, хто пройде. Да? А це якраз там, мені видається та історія, в якій ну, ми не зовсім чесні, да, перед собою в першу чергу. Моє чітке переконання, що в першому турі ми маємо кожен з нас обирати того, хто відповідає повністю нашим цінностям, нашим поглядам, нашому баченню України, те, що він обіцяє, його бекграунду, що він зробив, якісь там погляди. Для мене є чітке переконання, ніколи не голосую за тих, хто вже був на вищих щабелях управління. Вони не змогли. Де ми зараз знаходимося? Ну, всі знають, де ми знаходимося. Якщо вони не змогли, навіщо їм давати ще одні шанси? Коли ти працюєш в підприємстві, тебе робітник, який не може виконати завдання, просто систематично не може виконати завдання, ви що, будете йому продовжувати платити зарплату? Ви його будете просто змінювати і будете шукати іншого робітника. Ми, як українці, як акціонери такої країни чи підприємства Україна, ну, ми маємо просто змінювати менеджмент, його постійно змінювати, намагати, щоб приходили інші і змогли зробити пане так, Олександр, як нам необхідно. Не можна давати знов бути у владі тому, хто там був. Це стосується і депутатів народних. Я мав на увазі вищий щабель. Зрозуміло. Да? Якщо ми говоримо про Петра Олексійовича, ми можемо пройтись по всіх його обіцянках. Я просто хотів виконані, які не виконані. Ви маєте на увазі вищу державну посаду в даному випадку президента? Президент, або прем'єр, ну там точно. Зрозуміло. Депутат, дивіться, якщо про депутатів, то зовсім інше з точки зору ролі і з точки зору функціоналу, да? Якщо подивитися. Так, пане Романе, на вашу думку, ці соціологічні дослідження, які буде все більше і більше, і, до речі, навіть сьогодні вже є, вони між собою різняться, десь там хтось один перемагає, в іншому інший перемагає і тому подібне. Де тут нашому виборцю знайти правду і зрозуміти, хто більше? Знаєте, соціологічно правильно було сказано, не варто зациклюватись на соціологічних дослідженнях, тому що на даному етапі ми розуміємо, що за кожним соціологічним дослідженням стоїть той чи інший замовник. І досить часто результат його напряму пов'язаний з замовником. Об'єктивне соціологічне дослідження дійсно має тоді для мене важель, коли велика кількість респондентів опитана, і там дуже важко ці похибки робити. На маленьких похибки ці допускаються. Тому правильно, от я погоджуюсь повністю з колегою, що правильний вибір люди мають дивитися не на соціологічне дослідження, а на біографію кандидата, його програму,
його дії, вчинки. Тобто більше думати і не чекати, що хтось за тебе все порахує і зробить. От і все. От соціологія – це наука, знаєте, наука. А виборець, він має керуватися історією життя. От є кандидат, яка в нього історія? Що він? Хто він? Як він жив? Що він досяг? От а так виборчою програмою? Знаєте, сама краща виборча програма, яка в Біблії написана, 10 заповідей. У нас в виборчих програмах ми бачили ситуацію з Капліним, коли його виборчу програму нібито обговорює виборчу програму Гітлера. Вони, кандидати самі, ці програми не пишуть зазвичай. Їм пишуть, і якісь тези з цих програм наряджаються тобто через бікборди. Тобто ви зараз кажете про те, що виборчі програми, вони самі кандидати можуть навіть не читати? В більшості, я думаю, вони їх не читають. Ну, як Каплін – це не останній політик, який вже не перший. Добре. Тоді Каплін каже, 4 рази ми знизимо ціну на газ. А Тимошенко каже, 2 рази. Вона також не знала, що каже. Наприклад, той Садовий, от я таки читав, що він каже, 25% я буду від бюджету, державного бюджету, спрямовувати на освіту. Саме він також не знає, що він каже. Дивіться, в нас досить часто міняють праведне з грішним. Хороші ідеї, деколи, от, наприклад, ідея про зниження ціни на газ, вона може бути обґрунтована на 1,5 рази, але не обґрунтована вже в 3. Ну, це називається маніпуляція тієї чи іншої історії. Один керується розрахунком, інший керується технологією. От і вся різниця. Якщо Тимошенко намагалася керуватися наукою, то Каплін чисто технологічно, знаєте, цю ідею змінусувати в ноль. От і вся технологія. Так, це багато. Так, я хотів, щоб про обіцянки. От дивлюся реформу парламенту, то 5 виборчих обіцянок. От, наприклад, зміна кількості депутатів у складі Верховної Ради, обіцяють кандидати в президенти. Наприклад, той ж самий Каплін, якого ми згадували, він каже, що слід залишити тільки 100 депутатів. А от, наприклад, Корнацький каже, що депутатів має бути 600. То скільки, на вашу думку, яка кількість оптимальна до українського парламенту? Дивіться, все залежить від, по-перше, завдань, які будуть стояти. Якщо ми говоримо про поточному функціоналі, я думаю, що навіть 300 було б достатньо. Але я хочу сказати, наприклад, 100, мені видається, це буде замало. Uh-huh. Замало для такої країни, як Україна. Я хочу сказати, що 100 депутатів мають така країна, як Естонія, але там населення, це фактично як лівий берег Києва, 1,5 мільйона, можливо, навіть на лівому, березі. Молдови більше. На лівому березі живе більше. Тобто, розумієте, все має бути, по-перше, прораховано, проаналізовано. Від ключове питання не кількість, а якість. Ага. Да, наприклад, якщо ми поговоримо про Францію, більш-менш там території співставні, населення там, звісно, більше, але там 2 палати, 800 з чимось. Да. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, там 100, мені видається, 100 сенаторів та приблизно десь так само під 500 конгресменів, тобто палаті представників. І головне, як буде побудована робота, який функціонал, так, які завдання. Тому що в Штатах там є, що мені сподобалось, там є чітко розмежування функціоналу. Щоб ви розуміли, там більшість політиків, депутати там є політиками, які виходять і, ну, по-перше, вони популяризують ті ідеї, за які вони в першу чергу мають впливати і робити політику. Пане і Олександр, ключова історія. Вони не пишуть закони. Там є стафери, які пишуть закони. В Україні, вибачте мені, так сталося, що, наприклад, я пишу з помічниками, я відволікаю багато ресурсів та багато моментів, які, в принципі, в сталих демократіях депутати не роблять. Да? І головне, треба дивитись про навантаження. Багато, майже всі, хто зараз подає себе і бачить себе президентом, їх передвиборчі програми, вони базуються на таких принципах, які взагалі не стосуються до повноважень президента. От, наприклад, який президент має стосунок до парламенту, яким він має бути? Чи навпаки, він має все ж таки опікуватися парламентом? Дивіться, якщо... Ну, бо от я дивлюсь далі, дивіться. Скасування депутатської недоторканності пропонують кандидати в президенти. Процедура відкликання депутатів, обмеження строків роботи депутатів, позбавлення депутату мандату, врешті-решт. Я хочу на всім нагадати, і коли ми 31 березня прийдемо, треба всі ці інтернет у нас є, Google працює, подивитись, що у нас обіцяли поточні правителі, що вони обіцяли в 2014 році, і що реально реалізовано. Тому що досі ми не маємо ні пропорційної системи, ні зняття недоторканності. На жаль, ну, у нас фракція лише 25 голосів, а потрібних 300, ну, мені видається, що навіть про президентські фракції не готова надавати. Да? Мені видається, що ці обіцянки, вони є і важливі, і треба спитати, що ж зробили. Якщо говорити про
функціонал президента, то кожен українець може відкрити п'ятий розділ Конституції, там чітко написано, на що може впливати президент. І ці інструменти, навіть зараз ми говоримо, якщо ми говоримо на поточну ситуацію в Україні, ми бачимо президента, який, в принципі, керує більшістю парламентської. Скажімо так, це сильний президент з мажоритарною більшістю в парламенті. Це етап, коли сильний президент. Я згадую, коли у нас був Ющенко, і він був слабкий президент, тому що в нього була фракція, але вона не була у більшості. Така ситуація так само важлива. Але навіть у слабкий президент, в нього є багато важелів. По-перше, ці законопроекти має візувати президент. Він може ветувати будь-які законопроекти, повертати в парламент своїми рекомендаціями. Депутати мають кожного разу збирати 300 голосів, чи фактично закон буде прийматися з рекомендаціями президента. Це так само інструмент. Впливати і виправляти ці лобістські історії, агрехи та інше. В нього є впливи, як на фінансову систему, може у прозорий спосіб назначити, призначити професіонала, як на голову НБУ, через конкурс, реальну людину, яка має бути репутацією. Ну, так само він може впливати на реформу Генеральної прокуратури. Замість тої мега-реформи за один день зі своїм кумом, а призначити реальну людину, яка має репутацію в юридичній спільноті, яка просто буде змінювати цю прокуратуру, якої тобто цінності зараз, зовсім інші. Ви зараз кажете, що передвиборча програма кандидата в президенти не має обмежуватися виключно тим, що йому... Я зараз кажу, що будь-який президент, він може, в принципі, обіцяти багато чого. Зрозуміло. Да, він може обіцяти. Головне ж питання в чому? Потім ми маємо спитати, як він це зробив. Я кажу про інше, що в нього є інструменти, щоб зробити це, багато чого зробити. Стосовно те, що я питаю от пана депутата, як має виглядати програма президента, передвиборча програма кандидата в президенти? З чого вона має складатися? В першу чергу, ви як політолог, зараз можете звернутися до виборців. Як на мене, вона має складатися зрозумілих для виборця положень, які дотичні до сучасних проблем. Знаєте, і вона має чітко, наведемо мир, має бути формула, як ти бачиш формулу про наведення миру в Україні. Домовленість з Путіним, здача території, чи навпаки, недомовленість. Тобто ти маєш дати формулу, от нас якають хворобу, але надають рецепт її лікування. От вони всі кажуть, хвороби всі називають, а рецепт лікування, на жаль, одиниці, і то по окремим питанням. Тому програми, я ж кажу, програми повністю повністю, має бути після програми, має бути контроль її виконання. У нас, на жаль, після виборів всі забувають про програми і вирішують якісь поточні... А хто має контролювати? Контролювати є народ, громадськість. Але народ, розумієте, чому проблема? Кого? В собі стоїш самої Верховної Ради, куди він делегує своїх людей. І, вибачте, народ визначив, що президент кудись веде не туди, то, будь ласка, ось у нас парламентські вибори, вибираємо Верховну Раду протилежну до команди президента, який би не був обраний. І вони, президент тоді стає, як ми казали, за часів Ющенка. І він вже вимушений грати з парламентом. Тобто народ, він насправді дуже важливий. Нас народ хочуть перетворити такі, знаєте, від виборів до виборів, але людям треба казати, що ви йдете на вибори, і за вами рішення ключове розвитку країни, саме за вами. Народ, треба вернути віру, що він на щось впливає. Бо нас на люди кажуть, а піду, не піду, все нічого не зміниться. От і все. Зміниться. Але насправді ви праві, що дійсно змінюється. До наступної теми. Я маленьку тезу, ще окрім народу, у народу є інструменти, громадські організації. Це фактично інституції, які і мають певною мірою, наприклад, той самий волонтерський рух має і репутацію так само. І ви знаєте самі, що багато зараз після Майдану, після Революції Гідності було, наприклад, той самий рух «Чесно». У них досить непоганий аналіз, вони досить непогано аналізують, хто як виконав обіцянки. Вони намагаються бути неупередженими. Є там сам створений там Vox Ukraine, який там зробив Vox-чек виконання брехні там в промовах керівників. Багато інструментів, а найголовніший інструмент, мені видається, це ви, пане Андрію, та четверта але влада, що це яка б'є... має бути професійною. Добре, і так само ганяти цих політиків по повній програмі. Але поки що це б'є виключно по іміджу, навіть не по гаманцю. Наступна тема у нас також дуже цікава. Критикує СБУ і хвалить МВС. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко відреагувала на вчорашні обшуки в різних областях України, які провела Служба безпеки України. Слідчі дії відбувалися в межах справи щодо створення так званої агітаційної піраміди. У документах, що їх опублікувала СБУ, фігурує ім'я Руслана Богдана. Людина з таким же іменем є членом фракції «Батьківщини» у парламенті. Тимошенко все звинувачення відкидає і називає роботу СБУ заполітизованою. І якщо хтось доторкнувся
до їх чесного імені, то наша команда піде в суд проти цих шахраїв, мошенників і фальсифікаторів. СБУ натомість роботу відомства Арсена Авакова лідерка «Батьківщини» похвалила. Міністерство внутрішніх справ і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков буде абсолютно віддано працювати для того, щоб фальсифікації не відбулися, щоб підкуп не відбувся і щоб взагалі країна бачила, що реально робиться за лаштунками президентських виборів. І я цілком вітаю таку позицію Арсена Авакова. Пане Романе, от дуже цікаві вчорашні події. СБУ дійсно оприлюднила інформацію про те, що нібито затримали людей, які готували підкуп виборців. А вже ввечері того ж самого дня, тобто вчора, з'ясувалося, що і МВС провели низку обшуків в іншому місці і в інших передвиборчих штабах. І фактично ми побачили, як дві структури, силові структури СБУ разом з ДБР, з Державним бюро розслідування, і МВС щепилися навколо політичних подій. Чому це відбувається? Хто за цим стоїть? Кому це вигідно? І чи слід довіряти, точніше, вірити словам Юлії Тимошенко в тому, що Арсен Аваков у цій ситуації буде займатися тим, що виключно захищати закон? На жаль, я людина дотична, 20 років Служби безпеки попрацював і маю досвід, в тому числі, по забезпеченню виборчих кампаній. Скажу так, традиційно Служба безпеки – це вертикаль президента. Це так склалось, голову служби призначає президент. І підзвітна служба фактично президенту. Це наштовхує зразу ж любого пересічного українця на підозри, що СБУ може використовуватись, скажімо, в інтересах команди президента, в тому числі на виборчих кампаніях. Я не бачив матеріалів, знаєте, з брифінгів, я не зовсім вірю. Тому що на брифінг досить часто говорять, потім про них забувають. Я вірю фактажу. Якщо Служба безпеки здобула відповідний матеріал, то я вважаю, що це має бути доведено в суді, ну і мають бути вироки. Якщо вироків не буде, то це автоматично ставить питання, що це було. Мене, як, скажімо, правоохоронця, який колишній, основний результат взагалі має бути – це рішення суду, посадка або виправдання. На жаль, у нас використовують всі зараз силові структури питання кримінального переслідування, от для, на жаль, для політичних якихось розбірок. Питання по Арсену Авакову, я скажу, я в даній ситуації, хоч і протилежно вірю, більше довіряю йому. Чому йому? Тому що він був в Сполучених Штатах Америки, і я так розумію, американці зацікавлені в тому, щоб в Україні були більш-менш, скажімо, демократичні вибори, які б визнав світ. І Аваков, крім питання там звільнення Донбасу, я думаю, отримав пряму, на жаль, інструкцію, можна так назвати, західну, або рекомендації західних партнерів щодо взяття ситуації під контроль. Функціонально під контроль більше де? Під контроль в Україні по щодо легітимних законних виборів. Міліція, ну, поліція, вона функціонально більше заряджена на забезпечення ходу виборчих кампаній. Тому що дільниці охороняє поліція, супровід і всі оформлення поліція. Служба безпеки тільки втручається в таких, ну, резонансних подіях, там втручання в сервер і так далі. Функціонально МВС тут переграє службу, тому що служба не має повноважень втручатися взагалі в виборчий процес в плані на дільницях і так далі. Вона може тільки спостерігати, інформувати, не більше. Зараз ми бачимо трошки ситуацію, яка мене лякає. То ви фактично зараз кажете про те, що президент може використати Службу безпеки України для своїх політичних цілей? Ну, я вважаю, що він її використовує. Це видно на перший погляд, тому що ці події виникли зразу ж після того, як Аваков анонсував порушення по лінії БПП, по скупці. От, ну, знаєте, співпадіння може, але підозри є. Пане Олександре, на вашу думку, що відбувається зараз? Ну, відбувається. Ну, окрім виборів, звісно. Фактично, вибори, да, відбуваються. І відбуваються, я думаю, що вони, по-перше, конкурентні, тому що мені подобається, що ми досі не знаємо, хто у нас буде в другому турі. Це добра історія. Це на відміну від наших там північних там. Ви дійсно не знаєте, хто буде там в другому турі? Ну слухайте, я впевнений, що я навіть я вам скажу відверто, що в мене таке відчуття, що взагалі от
про тих, кому, кого ми говоримо, вони взагалі можуть отримати зараз по чорному лебіддю. Один з Сполучених Штатів, інший отримає, наприклад, звідкись, там, пам'ятаємо, хто книжки писав про нього, і цього буде достатньо. А найголовніша історія в тому, що фактично зараз йде певною мірою змагання. Я задоволений тим, що не вся потуга наших правоохоронних органів знаходиться під кермуванням одної еліти, і це важлива історія. Важливий змагальний момент, важлива конкуренція. Я сподіваюся, що за рахунок цього вибору будуть чесніше. Якщо ви будете розказувати, ну, можна говорити багато чого, чесні у нас вибори, не чесні, треба 100%, я на 100% впевнений, що у нас всі будуть намагатися ці піраміди будувати. Да? Є така статистика, що до 10% можуть бути продаватися на ринку. Да? Uh-huh. І, звісно, вони будуть намагатися комусь купити. Звісно, там є ще там 5%, які можна за рахунок адмінресурсу, можна щось домалювати і такі історії. Я думаю, що влада, поточна влада, буде робити все для того, щоб залишитись при владі. Це стандартна історія, тому що хтось називав, що один день знаходження при владі елітам приносить там, чи 50 мільйонів доларів, щось якесь. Така фантастична цифра, це було ще роки 2 чи 3 тому. І я розумію, що так воно і є, тому що фактично знаходження при владі – це вплив на всі процеси. Це захист свого бізнесу, заробляння на монополіях, на розповсюдження ресурсів і всіх інших історій. Це мільярди. І, звісно, ну, треба бути бовдурем, не намагатися залишитися при ній. Наше завдання як українців – по-перше, вибрати іншу владу, тому що, ну, чесно, певною мірою, ну, ця, яка прийшла після Майдану, після крові, вона не виправдала тих очікувань і тих завдань, і цих викликів, які були перед нею. Вона дістала людей, насправді. От, чесно, чесно, люди була така надія, була вимога, був запит суспільства. При тих викликах ми зробили, я скажу відверто, парламент зробив багато, навіть президент зробив. Я певно скажу, що Петро Олексійович найкращий за всіх. Але він недостатньо кращий, який стає необхідним Україні в цей момент, ті виклики, які є перед нашою країною. А те, що є змагання і, в принципі, силовий блок буде один одного контролювати, це нормальна прекрасно, історія. Я хочу вам пригадати, що навіть... А чи це не зашкодить радянських... їх основної роботі? Ні. Це може ти шпигунів, МВС... А от це якраз буде ключове питання, виклик до наступного президента, щоб все ж таки СБУ було не кишеньковою структурою, а ловило шпигунів. І так само МВС так само виконував свої функції. Щоб вони в першу чергу дивились Конституцію та закони України і керувалися ними, а не на туда, до своїх еліт. Я хотів сказати і нагадати, що ну така історія стосунків, ну згадайте за Радянський Союз. Навіть у Радянський Союз було змагання між КГБ та МВД. Це була постійна історія. Подивіться на Сполучені Штати. Там в них багато контролюючих структур, і щоб ви розуміли, там є багато перекрісного контролювання, і вони слідкують за один одним. Це нормальна історія запобіжників в системі. В системі мають бути запобіжники, а не так, що коли Віктор Федорович контролював все. Да, і треба було потім народу виходити на вулицю і доводити свою правду. Якщо в нас буде конкурентна історія, конкурентна, можливо, при слабкому чи сильному президенту, але буде конкуренція, як зараз, да, це додаткова нагода, що нам не треба буде потім виходити на Майдан. Просто я зараз вас слухаю, і у мене перед очима оці контролювання між НАБУ та САП. То це нормально. Дивіться, от якраз, якщо ми говоримо про САП і НАБУ, там зовсім інша історія. Тому що фактично, там історія в чому? Що це фактично та тріада антикорупційна, яка мала б робитись синхронно. Тому що без синхронної роботи між САПом, НАБУ та антикорупційним судом, ми безсенсовна історія. Зараз ми бачимо, що САП фактично випав з процесу, да? І він певною мірою заблокований. І до суда не доходить. Тоді, да, ми продовжуємо тему силових відомств. Звинувачення у сторону СБУ висловив ще один кандидат у президенти – Анатолій Гриценко. На своїй сторінці у Фейсбуку він заявив, служба курує діяльність організації «Сі-14», яка прославилася своїми радикальними діями, як то погром на Лисій горі у Києві чи обливання Зеленкою проросійських політиків. Останній скандал зі «Сі-14» трапився 2 тижні тому під час сутички у Подільському райвідділку поліції між активістами та правоохоронцями. 3 поліціянтів поранили. Членів Сі-14 скрутив спецназ з криками «Ложись, Бандера!». Один із лідерів організації Сі-14 Євген Карась в ексклюзивному інтерв'ю моїй колезі Таші Трофімовій розповів про співпрацю Сі-14 з СБУ. Давайте послухаємо.
Ми якби як активна громадська організація, звичайно, привертаємо їхню увагу. Від СБУ є, звичайно, офіцери, які телефонують, типу, там, що у вас, що ви плануєте, нам робіть, не робіть. Тобто все стандартно є, якби там куратори, які приділяються кожній громадській організації, і які якби зобов'язані там про щось попереджати або там намагатися не допустити. А ви попереджаєте, так? Що? Ви попереджаєте про свої якісь дії? Скажімо, від них... узгоджуєте якісь плани свої з СБУ? Не завжди. Не завжди. Інколи можемо дослухатись до їхніх речей, тому що, звичайно, по церковній тематиці вони казали, що там зараз недоречно є протестувати там проти московського патріархата, там, коли от була процедура Томаса. Ну, ми самі це знали, що будуть спекулювати, тому якби, але це одна була доречна порада, тобто вона абсолютно правильна, це кожен, хто не діло, це розуміє. Це до моменту про підписання Томаса. Стосовно вербовки як такої, то, скажімо, щоб нам спецслужби платили гроші, або для них вони нам казали там піди, коротше, когось там відлупи, там, або там затримай, там, і так далі, так далі. Виключно такого немає, я по цьому, як я вже казав, готовий пройти поліграф. Пане Романе, до вас, як до людини, яка дотична до Служби безпеки України. Я знаю Женю Карися прекрасно. Що ви знаєте? Я знаю Івана Карися, пересікалась по роботі. Тобто ви підтверджуєте, що СБУ курує Сі-14? Ні, ми не курували ніколи Сі-14. У нас не тільки Сі-14, у нас була співпраця із Добробатами, з всіма, і волонтерськими організаціями. Є, скажімо, дотичні лінії. Ці хлопці гарячі, вони досить часто запальні, і бачите... Поясніть, будь ласка, що таке дотичні лінії? Дотичні лінії, дивіться, є тема, скажімо, державницька позиція, от, приклад по Томасу. От в них, от, знаєте, вони радикальним шляхом, давайте зайдемо в храми. Глобально вони не мислять. Служба безпеки дивиться на це трошки по-іншому. Розуміємо, що цей фактор буде використаний Росією, наприклад, для того, щоб показати, що от в Україні от такий релігійний хаос. І тому... В таких випадках дійсно спілкуєшся, кажеш, хлопці, проводиш так роз'яснювальну роботу. Їхнє право. А як це відбувається? Ви на нараду запрошуєте їх до себе? Ні, ніяких нарад. Я просто запрошую чарку кави і спілкувалися. Це не на нараді. Інструкції це тобто не. Тобто ви знаєте, коли така радикальна організація має щось робити? Ну, так воно анонсується. Вони в мережі анонсують. Ці заходи, такі організації, вони не приходять підпільно. Вони анонсують, кажуть, завтра будемо там заходити в Десятину церкву чи ще кудись. Наше завдання, взагалі завдання Служби безпеки, упереджувати якісь дії, які можуть зашкодити державним інтересам. Я не готовий сказати, як зараз, але я не думаю, що, скажімо, С-14 перетворились в повну структуру, яка залежить від Служби безпеки, тому що там хлопці, знаєте, такі горді, самодостатні, і дуже важко їх під себе підімнути, сказати, хлопці, значить, став сюди, роби тут. Є питання, можливо, щось змінилось в їхній психології, ну, але не думаю. Тому що вони, скажімо, мені довелося, слава Богу, з ними працювати більше по проблематиці сепаратизму, Сходу України, і тому мені було легше. Зараз ситуація внутрішньо перекинулася, і тут же було б важче. До цього ми з вами говорили про те, що Служба безпеки України вже стала такою собі організацією, яку використовує президент у своїх політичних діях. Чи може через оці 14, чи таких структур, як ці 14, Служба безпеки так само грати у політичну гру на користь одного з кандидатів? Я вам скажу, як було може бути вони використані. Я був керівником самостійного підрозділу Служби безпеки, якраз який відповідав за громадські організації, так далі. Будь-які такі вказівки, це питання до керівника. Якщо мені дають, бувало різні там побажання, думки, я кажу, я завжди казав, це незаконно, цього робити ми не будемо. Це можливо, розглянемо. Це все залежить від офіцера, він готовий діяти в рамках закону і в інтересах держави, чи він хоче вислужитись, отримати там звання, посаду, квартиру, я не знаю. Мені було простіше, тому що я кажу, я знав, що в мене є держава, я відстоюю інтереси держави. Я коли приходив на розмову з Карасьом, та неважливо, справа сектор Ховська, хлопці, дивіться, я їм говорив, чорно-біле кіно. Це державі вигідно, це не вигідно. І мотивував. Якщо я їх не переконував, значить, я їх не переконував. Ламати через плече їх неможливо і не треба. Сьогодні Євген Карась анонсував те, що його організація, Сі-14, до якої він має стосунок, оголошує боротьбу підкупом виборців. І взагалі от таку боротьбу з такими сітками. То це вже пряма гра. І зараз, до речі, він грає вже на руку навіть не СБУ чомусь, мені здається, а от це дотично з тим, що каже Арсен Аваков. Ну, дивіться, Сі-14 зараз, до речі, входить в Київську варту, наприклад, столичну Київську варту. Це підрозділ, один з структурних одиниць Київської варти. Знаєте, є елементи, от ці хлопці, вони пройшли Майдан, вони пройшли війну, вони емоційні, вони гарячі. Тут головне, щоб політики,
особливо вищого ешелону, не почали використовувати їхні якісь там ідеї і маніпулювати їм. Розумієте? Тому що їм скажеш, наприклад, це сєпар, вони пішли бити. Зрозуміло. Ну, їм не можна так казати, їм треба пояснити, треба бити чи не треба. Пане Роман, тоді давайте до політиків. Пане Олександре. Це буде правильно. Ви ж політик у нас. Є така ситуація. Тож, давайте спробуємо з політичної точки зору, як, чи використовують такі організації політики в своїх цілях? Дивіться, після Майдану і під час безпосередньо і війни і на Сході, у нас багато з'явилось таких парамілітарних організацій, скажімо так. Ну, все одно, там, ну, можна так, мабуть, що і Правий сектор, можливо, Азов так само. Да. Айдар. Багато таких моментів. А для мене, чи допускаю я, що вони можуть бути використані? Допускаю. Чи допускаю я, що політичні сили можуть фінансувати, контролювати і управляти певними групами? Допускаю. Да? Тому що ми ж знаємо, як реал-політик і реал-бізнес робиться в Україні. Це заради того, щоб дістатися влади. Чи допускаю я, що якщо, наприклад, вони там, можливо, навіть не керовані, не фінансуються, але можуть бути зманіпульовані? Абсолютно. Тому що ми ж бачимо, що ми живемо в епоху посправди. Абсолютно неважливо, чи був факт події, чи не був. Головне, які емоції розігнали по мережі, чи там за рахунок засобів масової інформації. Тому що, на жаль, всі реагують емоційно. І це є проблема якраз відсутності якості там тої четвертої влади і взагалі тої проблеми з цими соціальними мережами, якими безпосередньо відбуваються. Але чи я проти таких структур? Ні. Мені видається, що все ж таки це є ті такі цеглинки еволюції громадянського суспільства. Вони ключова історія. Да? От якщо вони є парамілітарними, то вони мають бути політично незаангажованими, вони мають бути просто патріотичними. Як мені подобається, як реалізовано це, можна я скажу, це реалізовано в багато країн, мені видається, що в Естонії є той касселіт. Це фактично територіальна оборона, і це багато людей, які там чи відслужили в армії, чи, наприклад, просто ідейні люди, які хочуть реалізувати і бути. Ключова історія. Касселіт є абсолютно проестонські, але не політизована структура. І якщо ви хочете, і ви говорите, що ви там структури, які будуть діяти, ви маєте діяти лише в інтересах держави Україна, а не в інтересах будь-якої політичної особи, яка може там давати завдання. Якщо ви так будете працювати, я вас готовий підтримати. Якщо ви працюєте як охоронна компанія чи якась і що інша історія, я не буду це підтримувати. А хто має створювати такі організації? Дивіться, я думаю, що вони вже створені. Якщо ви подивіться, більшість з них вони йдуть під ліцензію. Під ліцензіями має спецслужба. Це традиційно координує всі країни. Це хороша історія, коли спецслужба координує хлопців. Але спецслужба має слідкувати законодавству України, а не бути на роботі еліт. Я зараз навожу конкретний приклад. Служба безпеки України викриває один із штабів або, наприклад, того з кандидатів у тому, що він бере гроші або отримує гроші, наприклад, від країни-агресорки. І це оголошується. І от такі організації, типу Сі-14, їм кажуть, бачите, ось ворог, ось. Я сподіваюся, що все ж таки у хлопців вистачить здорового глузду та аналізу поточної інші ситуації, запитання, щоб просто не розпалювати. Стосовно доказів, ну ви ж розумієте, зараз можна зробити все, що завгодно. Скомпілювати все, що завгодно. Треба чекати доказів. Це таких топ-топ кандидатів, ну знаєте, тому що там має СБУ працювати без допуску будь-яких таких от, скажімо так. Стосовно патріотизму. Верховна Рада. Чи є там патріоти України? Певною мірою, так. Чому певною мірою? Ну, дивіться, я ж не можу сказати, що вся Верховна Рада складена з патріотів України. Тобто в Верховній Раді є ж все ж таки люди, які не є патріотами України. Є багато патріотів власного громадянця, є багато патріотів свого патрона, є багато патріотів, можливо, там свого бізнесу, чи там ще когось, да? Можливо, так, да, і звісно, є, можливо, навіть патріоти руского міра. Ну, ми ж знаємо, що вони є. Да, навіть от є патріоти попередників, які зараз ніби вони патріоти ще є депутати, України. Але під слідством, але вони виїхали. Я зараз маю патріоти України. Я просто хочу нагадати звісно, те, є. Що ви сказали стосовно організації, як от ви кажете, Україна в Балті такі є, які патріотичні. І перш за все, вони патріотичні до своєї країни. В даному випадку я кажу про організації в Україні, які патріотичні українські організації.
Але у нас є поняття патріотизму. Навіть у Верховній Раді. От якщо ви кажете, що ну навіть питання не стає, як визначити, хто патріот, а хто ні. У нього можуть бути різні поняття стосовно патріотизму. Ось в чому проблема. І от ми бачимо тоді картину, коли Служба безпеки України, яка сама складається не тільки з патріотів України. Ну, ми бачимо наслідки Донецьку і Криму. Так. Давайте будемо об'єктивними. Скільки особового складу перейшло? Давайте згадаємо останній скандал, який був, наприклад, з Сімочкою. Чи є він патріотом України? Ну, він СЗР зараз, але був в службі. Ну, він був в СБУ, розумієте? От я і кажу, от ви зараз просто кажете, що має бути організація, яка буде патріотом України. Ми підняли питання, визначення патріотизму немає. Має бути питання, ми от правильно було сказано, питання реформування спецслужб. Спецслужби мають діяти автономно і чітко згідно інтересів держави, без політики. І закон і крапка. Для держави і крапка. В нас, на жаль, втягують всі свої відомства незалежно в політику. І тут починаються трабли, починається пошук чорної кішки в чорній кімнаті, де її нема. От те проблема. Я скажу, мені було простіше, в мене була війна, активна фаза, тому я не зіткнувся, слава Богу, з цими політичними реаліями і вчасно звільнився. Тому що в мене було чітке завдання. Агресор, проблема, розхитування. Іменно тоді, до речі, питання мені боляче, і питання російської агресії було піднято мною ще тоді, але воно було об'єктивне. На жаль, це почали питання використовувати, коли всіх називають російським слідом. Ну, в мене було об'єктивне, я знаю, що це доведено вже мною діями людини. Вона воювала проти нас, вона робила шкоду, вона нищила. Я тільки тоді міг сказати, що ця людина агресор. Зараз називають людину, він, наприклад, інших переконань, агресор. Та почекайте, в чому агресор? Все бо він інше мислить, неправильна філософія. Філософію треба правильно будувати. А філософія спецслужб – працювати на країну. Мені подобаються Штати. Манафорт, будь ласка, прийшов прокурор і получи. І не дивляться, що це отак має бути. І в них конкурують один з одним. Трамп там придавив, звідти вийшло. Оце має, оце здорова конкуренція дасть порядок країні. От і все. І продовжуючи тему силових відомств, прокуратура Сумської області наполягає, що поліцейські перевищили повноваження, коли накрили офіс партії блоку Петра Порошенка. У поліції, в свою чергу, кажуть, що діяли законно. На підтвердження своїх заяв речниця прокуратури Сумщини Наталя Науменко оприлюднила у Фейсбуку шматки відео, де зафіксовано момент затримання і поверхового огляду. Я сказав, що я чекаю. Я йду сам, все! Я йду сам! Я не отказывался! Все, идемте с вами. Я не отказывался! У свою чергу начальник Нацполіції Сумщина Микола Лушпієнко запевняє, що правоохоронці діяли законно і не знали, що затримані чоловіки є працівниками якоїсь поліцили. Ми отримали виклик на лінію 102, що в одному з приміщень по вулиці Курській відбувається підкуп виборців. На місце приїхала слідча група та патрульна поліція. За вказаною адресою в приміщенні без будь-яких вивісок чи інших ознак політичних сил чи партій поліцейські опитали громадян, що там знаходились. При огляді у одного з чоловіків у сумці був виявлений пістолет, тож його та ще одну людину доставили у сумський відділ поліції. Він також додав, що після заяв, що прокуратура відкрила впровадження про перевищення службових повноважень правоохоронцями, у поліції розпочали службове розслідування. Пане Олександре, ось повертаємося до наших передвиборних реалій. Тепер ми бачимо, як поліція за руку хапає, вона каже, що людей, яких можна звинуватити у тому, що вони там роблять якийсь підкуп або готують таке, а прокуратура, в свою чергу, на цих поліціантів заводить справу. За перевищення службових повноважень. Що це? Боротьба? Да, ми ж бачимо, силових відомств? Ну, фактично, якщо ви подивитесь, да, в чиїй вертикалі так само знаходиться Генеральна прокуратура та прокурорські. Звісно, є певні моменти, певні інтереси. Знаєте, я сподіваюся, що все ж таки цей процес, мені здається, якщо і одні, і інші схоплять от реальних, які будують піраміди, з реальними грошима, я думаю, що голови мають охолонути і на
Печерських пагорбах і, можливо, на Подолі, охолонути, і здоровий глузд має перемогти, що ми не працюємо на самознищення, що треба відійти з ситуації. Можливо, той, хто не може вже переобратися, може не треба вже переобратися за будь-яку ціну і розтягати країну, і працювати на самознищення. Я сподіваюся, що все ж таки здорового глузду може вистачити у всіх учасників цього процесу, тому що ми бачили, мені видається, що доводити до тих ситуацій, які відбуваються у нас там кожні 10 років, це якраз відбувається за рахунок того, що деякі люди не можуть програвати, не можуть відійти, да, чи, тому що вони, вибачте, нам треба перебудувати систему, да, і чому я виступаю, щоб ми все ж таки брали інших, тому що ці люди, вони не вміють, вони не можуть, вони є продуктом системи, як людина, яка фактично є продуктом системи, як я говорю про двох з трьох лідерів, які є зараз в гонці, вони не можуть реформувати, вони не можуть, вони ж це ж їх система. Це, ну, от, ну як? От. І мені видається, що нам треба, навіть ризикуючи, змінювати. І це дозволить. Навіть буде, уявимо, наступний президент буде слабким, буде сильний парламент. Це так само розбудова парламентаризму. Це можливість нам рухатися далі, еволюціонувати, замість того, щоб консервуватися, тому що мені видається, що другі терміни – це небезпечно терміни для авторитаризму і всіх інших історій. Пане Романе, тож ви до цього сказали, що СБУ фактично буде виконувати вказівки президента. ГПУ так само робить? Ну, я завжди оцінюю подіям. Подіям ми бачимо, що СБУ і ГПУ задекларували готовність виконувати вказівки президента. Тобто, на жаль, тоді у вони Порошенка декларували... козарів більше, ніж? Ні, в якому разі. По-перше, МВС кількісно потужніше, і, по-друге, організаційно потужніше. Цим вони і візьмуть. І більше того, я скажу так. Тобто в МВС більше шансів перемогти? Воно, скоріше всього, і переможе, тому що, зазвичай, я кажу, і завжди, ну, це наука політичної війни показує кількість і якість. У Авакова, може, якість така ж сама, як і в служби і прокуратури, але кількість більша. І він кількістю задавить, от і все. Тому що правоохоронна система в Україні зруйнована за цей час. Реформами, перереформами, і кваліфіковані кадри позвільнялись і з МВС, і з прокуратури, і служб. І з всіх силових структур кваліфіковані кадри пішли. Нема фінансової мотивації, нема якоїсь мотивації здорового глузду кар'єрної і так далі. Тому я знаю ситуацію всередині особового складу Служби безпеки, МВС, я з ними спілкувався на вулиці. Ну, там непорядок, на жаль. Верхівка живе своїми критеріями, цінностями, низи і середня ланка своїми. Просто треба поставити на верхівку професіоналів, які будуть казати: хлопці, сюди, і все. І всім просто. Коли починають якісь оці речі, з'являються проблеми і в силових структурах, і в державі. Дійсно, я погоджуюсь повністю, що треба мати мужність визнати, що на даному етапі, ну, можливо, ти вже не той. І вже і не зможеш. Знаєте, я скажу, заслуга Порошенка, він важкий час взяв країну як президент. І я вважаю, що ресурсно він виснажився. Тому що дійсно такі потрясіння. Може відійти, дійсно відпочити і дати дорогу молодим, свіжим. Чому не вірити молодим? Ну, чому не вірити іншим? Добре, от саме на цьому ми і будемо завершувати. Тож, час ефіру добіг кінця. У мене в студії були Олександр Опанасенко, народний депутат, та Роман Матковський. Для вас протягом цього тижня працював я, мене звати Андрій Болгаров, а з наступного в ефірі мій колега Михайло Шаманов, а потім в ефірі сьогодні підсумки дня з Наталкою Сопіт. Залишайтеся з четвертим.